Вітаю вас, друзі! В першу чергу дякую всім, хто підписується на мій YouTube канал Дотик Душі, лайкає та коментує контент на ньому. Дякую, друзі! А тепер вашій увазі представляю оповідання розповідь, яку я склав ще в 2013 році. Помилка людини або шкода здоров'ю. Отже, як багато статей написано та знято відео про шкоду куріння. Люди так багато знають про цю тему, але знання це одне, а по-справжньому зрозуміти так, щоб дійсно дійшло, це інше. Господом, як люблячим батьком, дана нам повна свобода вибору. Але, як завжди, людей легше схилити до неправильних дій і збити з істинного шляху. Я не переконуватиму вас, щоб ви кидали палити, вживати спиртне чи наркотики. Я просто напишу трохи про шкоду від сигарет. Всі інші фактори також дуже погано впливають на здоров'я. Шкода, яку люди задають собі, може бути не тільки фізична, але й енергетична. Вже з досвіду знаю, що людину не можна переконати, якщо вона сама цього не хоче. Хіба що обмежити її волю. Але ж тоді це не буде людина. Людина справжня, яка створена Господом, була створена не тільки як фізичне тіло, але й насичена великою кількістю енергії. Вживаючи шкідливі речовини, ведучи себе безбожно, людина знищує себе як творіння Господа. Як творінню Божому нам Господь дав все. Батько наш, Творець, нагородив нас усім для того, щоб ми були максимально схожі на нього. Але людина сильно загубилася і зійшла зі шляху Творця. Шляху, який був призначений їй Господом Батьком. Але ж це не казка, що людина може переміщатися у просторі, лікувати одним дотиком та словом, створювати та творити нові світи, та навіть всесвіти. Але це підладно тільки тій людині, яка була раніше після створення свого, коли в ній були всі енергії в гармонії і могла створювати все за допомогою думки. У це важко повірити. Тільки трохи доторкнувшись до цього стану, ти вже будеш сильно здивований можливостям і тому, що відкривається. Адже лікувати дотиком можна, хоча це дуже складно. Складно в тому стані, в якому зараз людина знаходиться. Та що лікувати? Знаю, що нам підвладне все. Тільки сумно від того, що знання є, але немає можливостей. Можливостей тієї людини, яка була раніше на землі. Адже багато було втрачено. Як хочеться хоч своїм дітям дати більше. Щоб на землі відродити тих людей, які будуть максимально наближені до того зразка, що був створений батьком нашим. На жаль, це може зрозуміти лише той, хто підніметься на вищий і якісніший рівень душевного стану. Тут немає різниці за допомогою йоги, медитації чи молитов. Давайте уявимо, що відчуває людина, яка ще не народилася. Я писатиму про матір, що курить і її дитину. Але й батько також важливий, на місце матері можна і батька підставляти. І так, одного разу на небі дійшов до Господа майбутній земний житель. Людина. Назвемо цю людину, яка ще не народилася, просто дитя. Тому що тут не відіграє роль ні стать, ні ім'я, яке буде надано. Дитина, що прийшла до Господа, сказала: «Батько мій, дозволь мені поговорити з моїми земними батьками. Я хочу попросити їх, щоб вони мене не вбивали. Щоб я зміг бути повноцінною людиною, якою ти створив Бог за допомогою своєї сили». Господь відповів: «Дитино моя,
Я дам тобі можливість переговорити з своєю матір'ю земною та з моєю дочкою, але ти зможеш прийти до неї тільки у вісні, і ти матимеш лише одну таку зустріч. Ти, дитя моє, зараз володієш багатьма знаннями і чудово розумієш, що для мене важлива свобода моїх дітей, та настільки мені важлива їхня справжня віра і щасливий шлях, який вони самі повинні вибрати. Я радий, що ти не попросив мене змінити їх. Твоє прохання я задовільню, так як бачу мудрість у серці твоє. Дитина відповіла Господу: Господи, дякую тобі, дозволь мені ще зібратися з думками і піти в дорогу. Господь відповів: Іди, моє рідне дитя, і я буду з тобою. Дитина вклонилася і пішла з дуже задумливим виглядом. Вона думала, як їй сказати, які слова підібрати. Трохи відійшовши, вона присіла і думала, як все зробити, щоб її батьки, творці, зрозуміли все і прослухалися. Просидів годину чи день у роздумах, вона вирішила, що вже час їй прийти до матері своєї і поговорити. І ось настала ніч на землі. Мати, як завжди перед сном, по дому роботу зробила і, накорившись, пішла спати. І тут сниться їй дитина. Дитина сказала матері: «Привіт, моя мамо». Мати відповіла: «Привіт, моє дитя». Вона у вісні не встигла злякатися, тому спокійно так відповіла. Дитя ж знало, що Господь допоміг відбутися цій розмові і дав спокій матері. Дитя продовжило: «Я знаю, що в тебе ще навіть у планах немає мене, але все ж таки через рік ти моїм батьком захочеш дитину і ви почнете створювати мене. Я прийшов до тебе зараз, щоб попросити берегти себе і не знищувати мене». Мати: «Дитино моя, як я можу тебе знищувати, якщо я навіть не вагітна ще?» Дитя відповіло: «Ти нищиш зараз своє тіло і порушуєш баланс енергії. Ці енергії найчастіше називаються душею». Мати: «Що ти таке кажеш? Я ж нічим поганим не займаюся. Не вживаю наркотиків, не зловживаю алкоголем. Так трохи курю, але коли ми будемо з батьком чекати на тебе, то я кину палити». Дитя: «Я знаю це, моя рідна матінко. Але ти помиляєшся в тому, що не завдаєш мені і собі шкоди. Адже ти сама чудово знаєш, що кажуть ваші вчені про шкоду від сигарет, про те, що сигарети провокують рак. Кожна викурена сигарета скорочує життя приблизно на 4 роки, що знищує імунітет, що йде негативний вплив на кожну клітину організму. І про це ваші вчені говорять і доказів багато наводять. Крім цього, ти повинна знати, що зараз на землі активно використовують різні шкідливі домішки, щоб підсадити людей на той чи інший шкідливий товар. Ось до сигарет додають також їх. І людині важко відмовитись від куріння. І щоб фізичне тіло відновити після цієї шкоди, необхідно роками лікуватися. Але це все ти і сама чудово знаєш. Про те, що залежність виникає та й шкода йде. Адже так? Мати: «Так точно, ти правий, так і є. Я знаю про це. Але ж не курю багато і можу відмовитися будь-коли. У мене немає незалежності. Я не відчуваю задоволення від цього процесу. А ті пару сигарет шкоди не можуть додати сильно». Дитя: «Мамо, ти помиляєшся. Те, що ти кажеш, що тобі насолоду вони не дають і ти можеш кинути їх у будь-який час, означає лише те, що ти вже залежність маєш від них. Але собі зізнатися не можеш.
Адже сама помисли логічно. Якщо вони тобі не приносять насолоди, то навіщо ти їх куриш? Адже вони нам не потрібні, так як їжа для життя. Та й до того ж, їжа може приносити насолоду. Адже ти сама себе обманюєш. А це і є найгірше. Коли людина сама собі бреше і вводить себе в оману. Хоча, я тобі відкрию ще одну завісу. Подивися на себе і на мене збоку. Матір раптово побачила себе збоку. Вигляд був похмурий, якийсь. Картина не дуже радісна. Фізична оболонка була начебто нормальна, але навколо світіння було переривчасте та темне. Подивилася мама на дитину, а в неї тіло було здорове, і світіння таке яскраве йшло від неї. Та й тепло йшло від дитини, таке ніжне, світле, приємне, радісне. Знову, глянувши на себе, жахнулась мати і сказала: «А чому така різниця велика? Чому від тебе йде тепле світіння, а в мене похмуре і холодом віє?» Дитя: «У мене світіння, яке має бути у всіх людей. Таким створив нас Господь. Мені ще в гармонії всі енергії перебувають. А в тебе під впливом шкідливих речовин і під впливом різних енергій відбулося знищення твоєї душі. Але і в мене буде таке світіння, як і в тебе, якщо ти не стежитимеш за собою. Ось, наприклад, з кожним дихом, коли ти куриш, у тебе руйнуються деякі фізичні клітини. І з ними енергія починає текти неправильно. Фізичне тіло ти ще зможеш після куріння трохи відновити, але енергетичне тіло твоє дуже довго відновлюватиме. Адже ти увійшла в залежність від шкідливих звичок. А залежність є поганою енергією. Її наслідки важко виправити в короткі періоди. Та й до того ж, коли ти дивилася на нас, ти могла побачити, що навколо тебе більше злих духів чи демонів кружляє. А до мене вони не можуть наблизитися, бо надто яскраве світіння йде. Мати: «Так, я бачу, що є безліч темних постатей навколо мене, а навколо тебе їх немає. Їх відлякує світло, що виходить з тебе. А хіба в мене теж було таке світло?» Дитя: «Ні. Вже коли народилася ти, то світло не було таким, як у мене зараз. Твої батьків у тобі знищили це світло. Так само, як ти зараз знищуєш його в мені. До того ж, ти впливаєш на мою долю цим. Мені, як і іншим, Господом була дана доля бути щасливим і нести щастя в цьому всесвіту. Але люди все більше і більше себе знищують. І сил своїх дітей позбавляють. Це на руку тим темним особам, що навколо тебе зараз. Їм не вигідно, щоб у світ цей прийшла повноцінна людина. Ось вони у різний спосіб намагаються не допустити цього. Є люди, які намагаються побороти їх і змінити світ на краще. Але, на жаль, щоб у світ прийшла повноцінна людина, необхідно, щоб двоє її батьків прагнули цього. І тоді, тільки коли двоє починають думати не про себе, а про світ, про свого небесного батька, можливо народження більш повноцінної і сильної людини. Так по ланцюжку можна повернути той райський світ, що був створений. Людина знову стане схожою на Бога, свого батька. Зараз у світі можна бачити тих людей, які обрали шлях душевної рівноваги та пізнання істини, та пізнання істинної сили. Від тих людей йде світіння яскравіше, ніж від інших. Я прошу тебе, моя рідна матінко, піклуватися про себе та про мене. Дай мені можливість бути вільним і вибрати свій шлях. Не позбавляй мене цих можливостей. Мати, я зрозуміла тебе.
твоєю логікою не посперечаєшся. Дійсно, у мене є залежність. Я помилялася сильно. Тепер я це чудово розумію. Та й до того ж, що ти мені показав, також вплинуло на мене. Я хотіла, щоб ти був здоровим, щасливим, щоб сильним і від тебе завжди виходило це світіння, таке як зараз. Але ж ти сам сказав, що для того, щоб ти був таким, як придумав Господь, треба, щоб двоє батьків брали участь у цьому процесі. І якщо я сама змінюся, то це нічого не дасть. Дитя. Це багато що дасть. Я вже не матиму те світіння, яке ти бачиш зараз у мене. На жаль, це неможливо. Але чим раніше ти станеш на правильний шлях, тим більше цього світіння в мене залишиться, і тим ближче я буду до тієї людини, яку створив наш Небесний Батько. Я, на жаль, не зможу поговорити з батьком у цьому. Мені Господь дав лише одну ніч, яка вже закінчується. Тобі доведеться самій поговорити з батьком, але мене вже тішить те, що ти, моя рідна матінко, прийняла рішення для себе змінитися заради мене. Тепер у мене більше шансів стане народитися на цей світ сильнішим і здоровішим. Спасибі тобі за це. А тепер вибач, я мушу йти. Сподіваюся, ти не забудеш нашу розмову і дотримуватимешся свого рішення. Мені стільки ще хотілося тобі розповісти та показати, але я змушений йти, мати. Дитино моя, я все зроблю для того, щоб ти була здоровою і щоб захистити тебе. До скорої зустрічі. Сон скінчився. Дитя повернулося на небо до Господа, а мати, прокинувшись, ще довго думала, що ж це було. Почала думати та аналізувати. Що за дивний сон був? Раптом це не сон був, і вона справді зустрічалася зі своєю майбутньою дитиною. Але ж сон був дуже дивний. І багато чого не зрозуміло. При чому тут коріння? При чому тут енергії якісь? Але з іншого боку, це начебто логічно. Дійсно, насолоди від ігрок не отримую. А коріння? Справді, це і є залежність. А чи зможу я потім кинути, коли захочу завести дитину? Чи вистачить мені сил потім? Якщо я зараз не можу вже кинути палити, та справді, треба кидати, бо потім буде важче. Та й до того ж, що я втрачаю? Насолоди від коріння нема, а в майбутньому хотілося б, щоб дитина народилася здоровою і сильною, щоб у неї життя склалося якнайкраще, і вона була щасливою. Що ж, так і зроблю. Боротимуся за майбутню мою дитину. Треба буде якось чоловіку сказати ще, щоб він кинув палити. Людина, стоячи біля Господа і чуючи це, вже зраділа. Ця радість теплом передалася його матері, та й сонечко того дня тепліше світило, ніж зазвичай. Дитина знову повернулася до Господа і подякувала йому за те, що він дав можливість зустрітися і поговорити з матір'ю. Господь також був дуже радий цьому. Адже так приємно бачити небесному батькові, коли його діти йдуть вірним шляхом і світяться від радості. Ця радість наповнила весь всесвіт. Ось така історія була. Жаль, що не всі діти можуть поговорити так зі своїми батьками, щоб навернути їх на правильний шлях. Так хочеться, щоб люди дбали про своє фізичне і душевне здоров'я. Так хочеться бачити більше радості у цьому світі. І щоб усі заблукалі люди повернулися і почали йти істинним шляхом, що був нам призначений Господом у момент створення. Адже у нас одна доля бути щасливим. А про шкоду від куріння, наркотиків та алкоголю ви зможете багато знайти інформації. Звичайно, якщо виявитимемо бажання
змінитися на краще і відчувати силу, яка у нас є. Я вже сам пішов цим шляхом і почав торкатися цієї сили. Скажу, що це чудово, але й лякає. Багато навіть логіки не піддається, але багато хто відчуває ту енергію, що походить від мене. Вони не зрозуміють навіть цього. Я ж планую і надалі духовно розвиватися, пізнавати Господа та Його силу, що і вам бажаю. Друзі, ось таке оповідання, роздум. Написав довге, трохи запутане, перші проби мої, одні з перших проб моїх таких різних. Писав російською мовою, потім зараз його переклав був, але текст, по суті, не поміняв, щоб оригінальніше було, як було написано тоді. Дякую, друзі, за вашу підтримку мого YouTube каналу Дотик душі. Будь ласка, якщо є бажання, лайкайте, підписуйтеся надалі та коментуйте. Це дасть змогу просувати даний контент і з часом включитися монетизація на YouTube. А вже кошти, які YouTube буде мені давати, я буду передавати на допомогу Збройним силам України. Так само, як і всі ваші кошти, які ви захочете відправити на мої картки, так само будуть перенаправлятися або в фонд Сергія Притули, або безпосередньо на допомогу Збройним силам України. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!